роботизація по-закарпатськи. Родина Зейкан з Іршавщини виготовляє різнопрофільні машини-помічники. Міні-копія відомого мосту і благородні олені. Закарпатець Юрій Тюх розвиває туризм Хущини. Воркаут для місцевих. У селі Калини облаштували сучасний тренажерний майданчик. Мої вітання в ефірі «Час пік» у студії Катерина Можаєва і далі про головні події четверга. На Закарпатті упродовж доби виявили 818 випадків COVID-19. Одужали від хвороби 154 людини, померли 8 осіб. П'ятіркою антилідерів з вакцинації залишаються такі громади – Ставненська, Нересницька, Терес'янська, Богданська та Усть-Чорнянська. Закарпатцям, які ще не зробили щеплення від ковіду, варто активізуватися, адже епідемічна ситуація стрімко погіршується і вже за лічені дні область може опинитися у червоній зоні. Принаймні про це заявляють медики. Більшість хворих на коронавірус мають симптоми штаму Омікрон. Наразі ситуація на захворювання COVID-19 погіршується і неабияк напружена. Директор лікарні Святого Мартина у Мукачеві Євген Мешко каже, фіксується двократне збільшення кількості хворих. Збільшується і кількість хворих на ГРВІ та грип. Більшість хворих мають симптоми штаму Омікрон з ураженням верхніх дихальних шляхів. Наразі в лікарні перебуває 80 пацієнтів. Розгорнули два відділення. І вже з'явилася потреба у третьому. По симптоматиці наразі можемо констатувати те, що більшість випадків коронавірусної хвороби більш підходить під опис штаму Омікрон. Тобто це протікає по типу простудного захворювання із охриплістю голоса, із сильним надсадним кашлем, із нежиттю. Тобто такі прояви більш характерні для уражень верхніх дихальних шляхів. Є певна особливість по важкості захворювання. Тобто ми відмічаємо, попри зростання майже два рази кількості хворих, ми відмічаємо невеликий приріст у важких пацієнтах. Тобто стаціонар заповнюється не синхронно із кількістю нових виявлених випадків. В стаціонарі в нас майже близько 1-2% людей, які знаходилися в стаціонарі, це вакциновані люди. Всі інші – це не вакциновані. На Тячівщині викрили 19 освітян із підробленими ковід-сертифікатами. Рейдові групи здійснювали перевірку освітніх закладів. Під час спілкування з учителями двох шкіл та вихователями одного дитячого садка поліцейські перевіряли дотримання карантинних вимог і наявність у них сертифікатів. Йдеться про одного чоловіка та 17 жінок. Користуючись фальшивим документом, вони продовжували працювати в закладах з дітьми. Фальсифіковані сертифікати поліцейські вилучили і відправили на дослідження. Сьогодні у стінах Ужгородської міської ради відбулось перше цьогорічне пленарне засідання чергової сесії. На порядку денному майже 7 десятків запитань. Зокрема, Ужгородську дитячу залізницю прийняли у комунальну власність громади. Змінили і засновника Ужгородської районної клінічної лікарні. Також із бюджету міста виділили 67 тисяч матеріальної допомоги 4 містянам. Кошти вони отримують на лікування. Які ще рішення ухвалили, розкаже моя колега. Розпочалася сесія Ужгородської міськради традиційно з гімну України. Затим міський голова Богдан Андріїв вручив посвідчення і нагрудні знаки до почесного звання України мати-героїня Андріані Данюк, матері 8 дітей, та Наталії Кодриш, мамі 7 дітей, яка, на жаль, не змогла бути присутньою через хворобу. Після привітань депутати разом з очільником міста приступили до прийняття рішень. На порядку денному майже 70 питань. Зокрема, Ужгородську дитячу залізницю прийняли у комунальну власність територіальної громади міста. «Укрзалізниця нас повідомила, що вони надалі не мають змоги фінансувати і утримувати Ужгородську дитячу залізницю. Вони до нас звернулися з пропозицією щодо передачі цього об'єкту, тому, звичайно, ми прийняли сьогодні на сесії рішення про прийняття цього об'єкту Ужгородська дитяча залізниця, а вже зараз ми будемо розглядати можливість її, значить, експлуатації, її роботи в частині, щоб працівники Ужгородського відділення Львівської залізниці там працювали, а ми будемо це фінансувати. Змінили і засновника комунального некомерційного підприємства Ужгородська районна клінічна лікарня Ужгородської районної ради Закарпатської області, виключивши зі складу Ужгородську районну раду і включивши міську. Ми підтримали це рішення для того, щоб вона могла нормально функціонувати, щоб, тому що заробітну платню медики отримують з Національної служби здоров'я, а комунальні платежі це лягає на міський бюджет. Це вода,
освітлення, газ. Говорили на сесії про долю парку Перемоги. Депутати врахували результати робочих зустрічей із представниками громадськості щодо будівництва урбан-парку. Зокрема, у пункті першому договору зазначено, що на нове спорудження виділили територію в 1,4 гектари землі. Будівництво такої, значить, споруди, як урбан-парк на частині цієї території, це буде таким першим кроком для розбудови цілої інфраструктури парку Перемога або парку Кирпичко. Тому я вже гарний буде проєкт, буде є обговорення, є фінансування, і це тільки буде такий новий, ще одна така локація гарна в нашому місті. Також із бюджету міста виділили 67 тисяч матеріальної допомоги 4 містянам. Кошти вони отримують на лікування. Підтримали і 10 проєктів рішень про приватизацію земельних ділянок шляхом викупу, що поповнить міський бюджет на майже 2,5 мільйона гривень. Судитимуть чоловіка, якого підозрюють у вбивстві в Новому Давидкові. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо мешканця району за фактом умисного вбивства. Подія трапилася у липні минулого року в Новому Давидкові на Мукачівщині. Тоді між чоловіками виникла раптова суперечка, яка перейшла у бійку. Після цього закарпатець схопив кухонний ніж і вдарив потерпілого у грудну клітку. Від поранення чоловік невдовзі помер. Роботизація по-закарпатськи, або як родина Зейкан із Іршавщини руйнує стереотипи про бізнес-можливості в регіоні. Зараз їхнє підприємство чи не найбільший споживач металу та високотехнологічного обладнання в області, з якого вони виготовляють різнопрофільне роботизоване виробниче устаткування. Або, як звикли говорити вони, машини. Їхніми послугами користуються імениті закордонні компанії, а замовлень вже на рік-два вперед. Утім, вони завжди шукають нові можливості та не бояться експериментувати. Більше у нашому матеріалі. Від художньої ковки та виготовлення котлів і бруківки до високотехнологічного виробництва. Компанія родини Зайкан з Іршавщини відома далеко за межами країни. Її послугами користуються відомі бренди, яким компанія постачає ексклюзивне роботизоване устаткування. Від проекту до реалізації все силами синів та батька, який і започаткував сімейну справу. І сказав, що все, тат, я йду працювати в кузню разом, от і починаємо розвивати свій бізнес. Через 2 роки старший, менший син так само закінчив тільки 2 курси у Львові на політехнічному, перейшов на заочний і теж сказав, що буде робити разом. Ми постановили для себе, що робимо ставку на обладнання. Десятки проєктів на стадії завершення. Стільки ж очікують реалізації. Паралельно ведеться робота над машинами для обробки каменю, металів та зварювання, як от для компанії «Факро». Перший станочок був побудований 5 років тому. Вони ним користуються. Зварюють біля 50 тисяч деталей невеличких, 40-50 тисяч в місяць деталей. Тут у них теж заявлена висока продуктивність. Вона одна конкретно під одну задачу, і після цього цей проект ставиться десь в архів, і цей софт вже не буде використовуватися. Усі вузли та елементи конструкції розроблені на підприємстві. Те, що купують, інтегрується в ексклюзивні комплекси, що підвищує ефективність та продуктивність наявних на ринку аналогів. Це машина для лазерної різки різних профільних прокатних матеріалів. Повністю від нуля. Ми купили куку, ми купили оптичну головку і купили оці елементи, які я назвав. Чиллер, керування роботом, сам робот і випромінення пучка світла, лазера. Всі інші елементи виготовлені тут, на цьому підприємстві. Головне кредо родини – шукати нові можливості та братися за все складніші проекти. Тільки тоді, кажуть, вони ростуть і розвиваються. Один наш клієнт по роботизації, то він колись закинув такий, що ви там, так вас тільки орють та й то все. Ці стереотипи дуже з одного боку приємно ламати, приємно. З одного боку не просто їх зламати, для того треба розуміти щось і мати і фірму свою, і показати, як це дійсно робиться, і зробити щось. Де, куди, який профіль на Закарпаття? Таку сталь, так, а де там на Закарпатті? Так у вас там тільки кордони, туризм і все. Де вам, для чого вам такий профіль на Закарпатті? Ламати стереотипи – саме те, що їм вдається найкраще. Вони працюють на ниві, яка в області наразі не зайнята.
Кількість промислових роботів тут вражає, як і кількість та якість тих, що йдуть під замовлення. Наші машини, які ми виготовляємо, здебільшого це сфера каменеобробки, на другому місці це металообробка, фрезерування, зварювання. Попри щільний графік та розписані на місяці замовлення, беруться тут і за експериментальні проекти. Один з таких – автономний роботизований тиранозавр у повний зріст. Можна сказати сміло, це найскладніший проєкт. Вся складна робота попереду. Ми хочемо заставити цю машину переміщати. Тобто всередині буде роботизований скелет, він буде переміщатися по підготовленій поверхні сталі, тому що ноги – це магніти. Після Т-рекса візьметься компанія і за справжніх велетнів. Це буде новий рівень технічного втілення роботів такого типу. А от якими проекти будуть в майбутньому, батько і син тільки скромно усміхаються, адже переконані, нічого неможливого нема. Поки господарі були на роботі, їхня котельня зайнялася. Подія трапилася в Диді на Берегівщині. Сусіди побачили палаючі двері до котельні і кинулися гасити полум'я підручними засобами. Рятувальники з Берегова за 10 хвилин остаточно ліквідували загорання, не допустивши поширення вогню за межі котельні. Таким чином вберегли будинок і літню кухню. Вогонь встиг пошкодити частково систему опалення і домашнє майно. Воркаут і сучасні тренажери стали доступні для всіх місцевих у Дубівській територіальній громаді. Тут агенція регіонального розвитку Тячівського району у партнерстві з Дубівською селищною радою реалізували амбітний проект, в рамках якого встановили 11 тренажерів та комплекс воркаут. У громаді активно пропагують спорт і прагнуть, аби вся молодь розвивалася у цьому напрямку. 11 тренажерів і комплекс воркаут з'явилися у Дубівській територіальній громаді, де завзято розвивають спортивний напрямок. Агенція регіонального розвитку Тячівського району у партнерстві з Дубівською селищною радою домоглися облаштування у Калинівському опорному закладі сучасного спортивного майданчика із вуличними тренажерами. Даний проєкт спортивного майданчику з воркаутом започаткував наш селищний голова, який пропагує сам здоровий образ життя, і так само наш відділ освіти сім'ї, молоді та спорту. Шлях йшов довгий, ми подавали себе на різні проекти, в різні асоціації. І даний майданчик збудований за допомогою асоціації Карпати-Євро-регіон Україна. Втілити в життя сучасний воркаут-майданчик вдалося у межах проєкту «Карпатська мережа регіонального розвитку» спільно з Мінрегіоном, Львівською, Закарпатською, Івано-Франківською та Чернівецькою обласними державними адміністраціями. Профінансували його за кошти держбюджету. Ми дуже задоволені, що виграний цей проєкт і на території нашої школи збудований цей воркаут, майданчик спортивний. Він розрахований не лише для діток, а й для всіх жителів села і громади. Ну, ми його розмістили, знайшли ту територію, щоб був поближче до діток, щоб безпека була для них, щоб ближче. Ну і задоволені дуже. Я бачу, що то, як він встановлений вже більше місяця, постійно різна вікова категорія займаються. Весело їм тут, адже є чим зайнятися, дозвілля. Тож тепер не тільки учні, а й усі жителі Дубівської територіальної громади зможуть займатися спортом на новій площадці та з користю проводити дозвілля. Вони лякливі, втім, уже майже адаптувалися до нового місця проживання. 30 благородних оленят живе у Синевирській поляні на Хущині. Привіз їх сюди власник екопарку «Долина вовків» Юрій Тюх, аби зберегти популяцію тварин. А до території в 4 гектари, де проживають тварини, через річку триває зведення нової туристичної родзинки Закарпаття, якої саме розкаже Інна Ребреш. Унікальний екопарк «Долина вовків» уже декілька років діє в Синевирській поляні на Хущині. Тут живуть левенята, тигри, вовки, віслюки, лані та навіть поні. Та місяць тому межі екзотичного звіринця його власник Юрій Тюх розширив. І тут на площі у 4 гектари з'явилися нові жителі. 30 оленів завезені з 4 країн. Це олень благородний, тільки у 4 країнах проводилася на фермерських господарствах своя селекція. Це
завезено з Нової Зеландії, з Англії, з Австрії і Угорщини. Їхні батьки були завезені фермерське господарство на Україну, а це діти вже від тих батьків. Вони перевозились сюди міні-фурою, всі в одному фургоні, всі разом 30 штук. Тварини проживатимуть на території звіринця близько 3 років, а опісля, каже Юрій Тюх, планує випустити їх у дику природу. Благородні оленята народжені минулої весни. І тут хоча вже трохи пристосувалися, втім до кінця не адаптувалися. Їдять зерно, це овес, овес і висівка, також додаємо рибну муку і кальцій, сіно само собою постійно. Уже невдовзі це місце стане новою туристичною атракцією. Весною сюди зможуть приїздити туристи, аби побачити справжніх благородних оленів. Та не олені єдині. Тут триває будівництво ще однієї туристичної родзинки. Юрій Тюх зводить міні-копію історичного мосту, який вів до музею лісу та сплаву. У 98-му році через страшну повінь на Закарпатті архітектурна пам'ятка була знищена. Аби зберегти історію краю, пан Юрій вирішив звести подібну, яка буде меншою за розміром оригіналу. Це в нашому стилі, якось туристи будуть приїжджатися, щоб відчули той наш місцевий, оці споруди, які були давно. Також це тут дотримується всіх тих технологій, як давно було. Криша буде дерев'яна, така колись була в Карпатах, покриті будинки були драницею. Будівництво нової туристичної принади планують завершити уже навесні. Тож незабаром туристи зможуть навідатися до благородних красенів та побачити нову туристичну родзинку Закарпаття. Закарпатець поблизу власного будинку збудував зі снігу паркан. Каже, роботи почав близько 14-ї години і працював до вечора. Відповідні світлини оприлюднив на власній сторінці в соцмережі Facebook ужгородець Олександр Березнюк. Розповів, що автора снігового паркану звати Сергій Федорович. Звів паркан він на вулиці Заньковецькій поблизу власного будинку. На цьому все. Дякую вам за увагу. Приємних новин і хай щастить!